який стан хлопця, що впав з 7-го поверху, де знову немає опалення, та хто очолить театр Кропивницького. Найважливіші новини у нашому випуску. Рада вітати вас знову в цій студії. Три дитсадки та 5 шкіл у Кропивницькому залишаються без опалення. В садочках та 3 школах діти мерзнуть через пориви на тепломережах, над ліквідаціями аварій працюють ремонтники. До кінця дня тепло пообіцяли відновити. А от у 8-й школі та гімназії нових технологій досі не заповнили мережі. Тут тепло обіцяють за тиждень, тож учні цих шкіл навчаються дистанційно до 8 листопада. Станом на сьогодні, на превеликий жаль, додавалися ще пориви на теплових мережах, і сьогодні не працює теплопостачання поки що на 31-му садику, 27-му та 17-му. І додавалися ще 3 школи, крім тих, які були зупинені вчора. Це 4-та, 24-та і 20-та. Впав фактично з 7-го поверху і вижив. У Кропивницькому вихідними 13-річний підліток з друзями поліз на недобудову. Виліз на верхній поверх і зірвався вниз. Нерухомого, але з усвідомості його знайшла мати. Наразі підліток в реанімації. В якому стані хлопець сьогодні та чому поліз на заборонену, ще й огороджену ділянку, дізнавалась Марія Тарасенко. 13-річний кропивничанин у реанімації дитячої обласної лікарні з закритою черепно-мозковою травмою, переламаними ребрами і численними забоями. Дитина періодично приходить в свідомість, зараз лікується. Подальша ситуація буде залежати від того, як буде реагувати на лікування. Хлопець зірвався з недобудови. Недобудова по вулиці Кропивницького з усіх боків обнесена парканом. Видимих проходів тут немає, але діти сюди якось пролізли. Бавилися на верхньому поверсі, поки один із них не провалився у шахту ліфта. Свого сина матір знайшла через 2 години після того, як він пішов з дому гуляти з друзями. Хлопець лежав нерухомий, але у свідомості. До лікарні його доставляла швидка разом з патрульними. Тихо, терпи. Так, положили. Я розворачую машину, супроводжую на обласну. Що хлопець робив на недобудові, дізнатися від його мами не вдалося. Від спілкування з журналістами жінка відмовилася. Натомість версію, як сталося падіння, розповіли у поліції. 2 підлітки гуляли на території недобудови, то почувши скиглення собаки, вирішили поцікавитись, що саме там відбувається. Під час огляду вони виявили собаку, яка забрела на 7-й поверх недобудови. Вони цю собаку, можна сказати, врятували, спустили на 1-й поверх і вирішили намалювати якісь графіті. Та один із підлітків, оступившись, впав в шахту ліфта, в результаті чого отримав тілесні ушкодження. Цей випадок правоохоронці кваліфікували як нещасний. За останній рік поліція отримала 11 офіційно зареєстрованих викликів про те, що підлітки розважаються на недобудовах. Кілька з них закінчилися фатально. Цьому ж хлопцю пощастило. Лікарі дають обнадійливі прогнози. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. 21 дитину вакцинували від коронавірусу за останню добу на Кіровоградщині. Імунізувати препаратом Pfizer рекомендовано неповнолітніх з 12 років при наявності усіх обов'язкових щеплень. Такий наказ затвердило Міністерство охорони здоров'я України у середині жовтня. Медики рекомендують вакцинуватися тим, хто збирається за кордон. Також показом для імунізації дітей від COVID-19 є невеликовні захворювання легень. За весь час від COVID-19 в області щепили 411 дітей. Дітей з них понад 100 отримали другу дозу. Діти можуть вакцинуватися від ковід. Відповідно, для цього потрібно батькам зв'язатися з сімейним лікарем, надати згоду на вакцинацію відповідної дитини. Ну, далі, звичайно, як в дорослої людини, відбувається огляд пацієнта, з'ясовується відсутність наявного якогось інфекційного захворювання або підвищеної температури на момент вакцинації. Знову ж таки, визначаються, ну, аналізується медична карта пацієнта. Чи дійсно потопає Олександрія у смітті? В соцмережі серед містян розгорілася дискусія. Почали з'являтися світлини з купами сміття навколо спецмайданчиків. Одні звинувачують міську владу в бездіяльності, інші – самих городян в безвідповідальності. Тож наша знімальна група вирішила з'ясувати, чи існує проблема вивозу сміття в місті. Євгенія Ніколаєва розбиралася. –
На годиннику 7 ранку. На вулиці Садовій працює сміттєзбиральна машина. Протягом дня має встигнути вивезти сміття з кількох десятків контейнерів у різних частинах Олександрії. Машин у нас три. Одна, як ви бачите, крупногабаритна. Вона обслуговує близько 70-80 контейнерів. Це відсотків 30 міста. По маршруту розписано близько 17-18 адресів. От, в середньому забирає оця машина. Менші машини забирають 15-18 контейнерів в залежності від якості сміття. Проблеми зі сміттям бувають, говорить підрядник. Переважно восени. Клопоту додає опали листя та сухостій з городів. Його мешканці приватного сектору зносять до майданчиків часто незаконно, не маючи договору з організацією. Ще й залишають поряд з контейнерами. Згідно договорів, які вони заключають, договора вказано контейнерний майданчик і вказана адреса. Контейнерний майданчик – це значить, що контейнер, який стоїть на цьому майданчику, готовий прийняти сміття. Іменно контейнер, а не поряд з контейнером. Як ви бачите, от на задньому плані у нас, да, згрузили, тут зробили площадку, але от буквально за, ну, не за ніч, трошки більше, от за вчорашній день і за сьогоднішню ніч отака от куча з'явилася. Такі купи комунальники вимушені завантажувати вручну. Тут трапляються і будівельне сміття, і стара сантехніка, меблі. Хоча ці предмети не належать до категорії твердих побутових відходів. Світлана Кулішенко сміття виносить, як і належить, у віконце критого майданчика. Говорить, якщо дотримуватись правил, засміченості не буде. Ніколи в нас гор не лежить. Якщо лежить, то один день і на другий день вже немає. Ну, от он так, як оце зараз. Допустимо, гор таких немає. Хто вам казав таке, я не знаю. Я тут живу ось вже 22 роки. В цьому все думаю. Так що все прекрасно. У міській раді повідомили, проблема з вивезенням сміття в Олександрії дійсно є. Пов'язана вона з відсутністю профільного комунального підприємства. На жаль, власного комунального підприємства не було створено і немає для того, щоб ми могли більш чітко контролювати вивіз сміття. Складніше стало у жовтні, коли одне з підприємств припинило вивозити сміття у місті. Відповідно, ми вимушені були збільшувати об'єми інших підрядних організацій, звертатися до інших підрядних організацій для того, щоб врегулювати цю проблему. Але, на жаль, на сьогоднішній день не зовсім справляються ці підрядні організації. Ми з ними працюємо, звертаємось до екологічної служби, щоб вони їх контролювали. Врегулювати вивіз сміття в Олександрії можна, придбавши нову техніку для одного з комунальних підприємств міста, над чим і працюють наразі чиновники. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижан. Жак, телевізійні новини, СБН. Багато листя збирається на сміттєвих майданчиках і у Кропивницькому. Замість вивозити на полігон, люди викидають його до контейнерів. Це перешкоджає ефективній роботі підприємства, заявила речниця компанії «Екостайл» Неля Жиланська. Штрафи за спалення листя зросли, і тепер 80% сміття жителі приватного сектору органічне. Тож в «Екостайлі» закликають вивозити листя та зелене сміття одразу ж на полігон або ж компостувати відходи. А поки, аби уникнути сміттєвого колапсу, підприємство збільшило кількість рейсів. Листя і зелені відходи легкі. Відповідно, автомобілі возять повітря, і замість 7,5 тонн машина заїжджає на вагову до 4-5 тонн. Не всі знають, не всі в курсі того, що листя і відходи можна привозити просто на сміттєзвалище за адресою вулиця Байкальська, 124. Незаконний вилов риби в Україні здорожчав в десятки, а то й в сотні разів. Нові штрафи почали діяти з 12 жовтня. Наприклад, за вилов раків треба буде сплатити замість 25 гривень понад 3 тисячі, а за карася сріблястого замість 17 гривень понад 1,5 тисячі. А найвищий штраф встановили за несанкціонований вилов окуня. Замість 17 гривень порушник платитиме понад 3 тисячі 162 гривні. Наразі жодних порушень на Кіровоградщині за новими штрафами не зареєстровано. Збільшено такси по охороні особо цінних видів риб. Для нашого регіону це той же самий карась, лин, сом, щука, окунь. Визначається відповідно до правил любительського та спортивного рибальства зони, місця, де дозволено лов риби. Крім того, існують заборонені періоди, коли визначається управлінням рибоохорони, місця, де дозволяється лов риби в цей період, де забороняється. Ну і розміри – це 3 кілограма. Дозволяється вилов риби.
Зелену кімнату відкрили в управлінні превентивної діяльності поліції у Кропивницькому. Це простір, де працюватимуть з дітьми жертвами або свідками насильства. Це вже друга така кімната в області. Перша запрацювала в Олександрії 2 місяці тому. Як функціонує сучасний простір, в перший день його роботи проінспектувала наша Ірина Вернигора. У зеленій кімнаті з дітьми працюватимуть психологи. Ліна Ланчуковська каже, вже має досвід такої роботи. Першочергове – це, звичайно, вивести на контакт. Далі – потурбуватися про те, щоб вона відчувала себе комфортно поруч саме зі мною. Ну і третє, напевно, збір інформації, тому що це важливо для слідства. Дуже чудово використовувати рольові такі сюжетні ігри, де, можливо, дитині буде краще показати, що з нею відбувалося. Кімната розділена склом на дві зони. За спілкуванням спостерігатимуть правоохоронці через відеоспостереження, що дозволяє вести відеозапис розмови і транслювати його. Мається можливість не травмувати психіку дитини повторно, а в умовах вказаної кімнати провести об'єктивне з'ясування обставин щодо тієї чи іншої події. Це можуть бути події як сексуального характеру, події, пов'язані з домашнім насиллям або булінгом. Тобто це використання нових методик європейських, які дружні до дитини. Зелену кімнату облаштували за 3 тижні коштом обласного бюджету. Витратили 50 тисяч гривень. Проводити сеанси тут почали вже сьогодні. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Ні директора, ні режисера. Євген Курман, головний режисер Кропивницького театру «Корифеїв», звільнився з посади. Посада директора закладу теж вакантна вже з півроку. Як працює заклад сьогодні і хто може очолити головний культурний осередок, Анна Гончаренко розкаже. Театр Кропивницького без директора вже півроку, а з учора і без головного режисера. Як без керівництва функціонує наша театральна мека, ми спробували з'ясувати, але журналістам CBN у коментарях в театрі відмовили. Натомість у телефонній розмові з журналістами екс-режисер театру Євген Курман повідомив, для нього просто настав час змін. Претендувати на посаду директора театру він не планує, хоча наразі триває другий конкурс. Зараз у мене є пауза, мені треба трошечки творчо відпочити, а потім я собі повернусь до режисури. Зараз я вдома, я повернувся до Києва, у мене є тут в Києві якісь справи. Немає в планах очолювати театр і колишній опонент Курмана Ігор Спінул. Ні, я залишаюсь працювати в університеті і в кіновалії. Хто ж очолить театр «Корифеїв» поки що взагалі невідомо. Адже на участь у другому конкурсі поки що не зареєстровано жодної заяви. А до кінця реєстрації залишилось 2 дні. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Хто ж очолить наш театр Кропивницького, залишається інтригою, але ми продовжимо спостерігати за ситуацією. Вам бажаю розуміння з близькими. Далі чекайте прогноз погоди і огляд спортивних подій. Залишайтеся з вітром! Привіт усім! Дощі будуть і у середу 3 листопада. Вітер південний 5-10 метрів на секунду. Загалом протягом дня очікується відносно тепла погода, як для листопада. Температура повітря по області в день коливатиметься від 10 до 15 градусів тепла. Вночі опуститься до 4-9 градусів вище нуля. У Кропивницькому в день очікуємо плюс 9, плюс 11 градусів. Вночі 5-7 градусів тепла. Забігаючи наперед, це буде останній дощовий день цього тижня. Чекаємо на грибний бум у лісах. Всім гарного настрою, попри погоду, до нових зустрічей!